Мультикаліберна гвинтівка, мультикаліберна, великокаліберна, я б так сказав. Отже, що собою являє ця гвинтівка? Вона являє собою великокаліберну гвинтівку, яка може бути виконана в двох калібрах. Це калібр 14,5, такий традиційний радянський калібр для великокаліберних кулеметів, або калібр 12,7x99. Це, хоча і на 114 ми там бачимо. Коротше, ствол може замінюватися і, власне, казенна частина для того, щоб працювати з різними боєприпасами і радянського стандарту, і стандарту НАТО. Її ефективна дальність стрільби становить 2,5 тисячі метрів, а максимальна 3200 метрів. Ну, я думаю, це все-таки вона може трошки відрізнятися для різних все-таки калібрів і різних патронів, але порядок цифр ми бачимо, і це, я вам скажу, для стрілецької зброї дуже велика відстань. І наскільки... Враховуючи потужність цієї зброї. Так. Тут варто зазначити, що такі калібри, як 12,7 або ще більше 14,5, далеко не кожна бронетехніка спроможна витримати постріл такого боєприпасу, бо, ну, наприклад, ті самі навіть найпотужніші речі з легкої бронетехніки, так званої, це БМП-1 і БМП-2, вони той самий 14,5 витримують тільки в лобовій проєкції. Ну, і ви можете бачити конструктивно. Зараз просто на відеорозмір цього набою. І, так. І можете уявити, які пошкодження він наносить тим об'єктам, які він влучає. Наш колега Костянтин Лінчевський побував на полігоні, поспілкувався з людьми, які створювали цю гвинтівку, які використовують її. Вона насправді не просто якась розробка теоретична чи там в поштучному вигляді. Вона активно використовується уже на фронті і дає результати. То я думаю, ми можемо подивитися сюжет, а потім ще трохи про неї поговорити. У мене в руках патрон, перший набій український за часи нашої незалежності. Як з нього вийшов цілий снайперський комплекс, який пробиває ворожі БМП та гелікоптери, дізнаємось просто зараз, пані та панове, Володар Обрію. Це армійська гвинтівка. Вона розроблялася під наявні армійські боєприпаси і з можливістю використовувати боєприпаси, так звані велкети, або боєприпаси покращеної якості. Що ми зробили? Ми взяли 50 БМЖ, той же самий, тільки збільшили його у розмірах. Ствол від компанії Bartline. А в нас старі боєприпаси, стріляні, наприклад, гільзи від 14,5 латуні, ми їх просто переробляємо, переточуємо і перевжимаємо під 50-й калібр. І це дозволило нам цю кулю розігнати, наприклад, швидкості, як у Макмілені, вона летить, це 750 грейневий алмаз, він летить швидкістю там 800 метрів в секунду, сьогодні вона летить за 1000. Це дозволяє нам ефективно її застосовувати на дистанцію десь 2800, 2900 метрів, спокійно ми можемо на цю дистанцію стріляти. Перевага у відстані дозволяє нам відходити там на 500-700, майже буває, що до кілометра від наших позицій в бік, на позаду і так далі. І взагалі противник не розуміє, звідки ведеться вогонь, тому що величезні дуже відстані. В даному випадку ми маємо комплекс, який можна гарантовано внести всі необхідні туди поправки і зробити дійсно прицільний постріл. Ми покажемо обов'язково результат пострілу. Куля дуже потужна і твердюча. БТР їхній 82-й на дистанції там 500 метрів не пробуває в два борти повністю. Разом з барками, з тим всередині все ж є. Так, і з тими, хто там сидить. Тут гвинтівка, у неї віддача, ну, зі слів інших людей, не набагато більше, ніж, наприклад, там одностволка там 12-го калібра.
Дуже легесенько вона працює. От ця, дивіться, є. Бачите, під час, під час пострілу от іде отакий коротенький рух, і потім воно йде назад. І те ж саме з прикладом він йде. Бачите, 30 мм. Тут сильна пружина просто у нього є. Що це дає? Поки куля розганяється по каналу ствола за цей імпульс, гвинтівка йде назад уже десь приблизно на 12-14 мм. Ще куля не покинула канал ствола, а вже йде віддача. Гвинтівка паралельно землі назад, паралельно лінії прицілювання, йде тихесенько назад. Маса цієї гвинтівки у півтора рази менша, ніж існуючі у світі гвинтівки під патрон 14.5×114. Вона складається, цю гвинтівку треба перевозити у автомобілях. Цю гвинтівку потрібно десь переміщатися, наприклад, якщо це міський бій, то потрібно там в приміщенні якихось розбитих спорудах і так далі, або у вузьких окопах, траншеях. Вона десь зараз важить приблизно 17 кілограмів у чому. Тобто одна людина може спокійно брати і пересуватися. Конкретно цей екземпляр відпрацював понад 4 тисячі пострілів, і йому хоч би що. Я думаю, що він 10 тисяч спокійненько витримає, що недосяжна мрія для більшості великокаліберних гвинтівок. За, якщо не помиляюсь, 12 лютого 2022 року я побачив новину, де згадується володар обрію, мовляв, «Укроборонпром» казав про якесь сприяння на експорт цього виду озброєння. Ну, я розумію, що з 12 лютого 2022 дуже багато всього змінилось, але тим не менше. Ця гвинтівка майже була одною ногою вже в одній з арабських країн. Разом з розробниками, з усіма інженерами, які робили, разом з розробниками патронів і так далі. Тому що араби зразу побачили потенціал, тому що одна із локації, під яку розроблялася гвинтівка, якраз і пустеля. Ця війна, вона дуже багато корективів внесла, в тому числі і плани цих речей. Нам не потрібно озброювати американців, арабів чи інших, нам потрібно озброювати українців. Питання модернізації. Є ще куди його вдосконалювати? Ви про це думали? У нас є варіант цієї гвинтівки – магазини. Але враховуючи високоточність, враховуючи побажання провідних снайперів України, всі вони без винятку, всі за сингл, за однозарядний варіант. Чому? Тому що цей варіант, він дає найбільше переваги для стрільби на велику відстань. Ну, 0,5 мова. Красота. На 300 метрів вона стояла і під 45 кутом, да, і вертикально стояла. Пробоїни є обидві, так? Товщину покажемо. Так. Ну, бачите, маркер, який товстезний у нас. І от. Це 15 мм. Дивіться, 45 градусів, це означає, що товщина реальна, якщо брати до нормальної, це десь 22 мм. Якщо це 15, да, то під 45 приблизно буде товщина, є десь 22 мм. 22 мм. Кришка люка танка десь 20 мм. Моторно-трансмісійне відділення 22 мм займає. Тобто ми можемо, якщо для міського бою використовувати, навіть танки можемо зупиняти. І володар обрію допомагає Збройним силам України нищити російську техніку і російських окупантів. Допомагає у цьому також і американська зброя, якої у нас немало уже. І от один але хотілося б більше все одно. Ти не перестаєш це повторювати, я з тобою повністю згоден. І один із прикладів цієї цього зброєння, точніше техніки, це бронетранспортер Макс Про. Машина, яка допомагає нашим військовим під'їжджати максимально близько до російських позицій для того, аби проводити операції, для того, аби вступати з ними в бій. І машина, яка витримує дуже і дуже потужні удари, і вже за розповідями наших бійців рятувала не одне життя нашого воїна.